Щепився, отримав бонус. У Дніпрі вакциновані від коронавірусу їздитимуть у громадському транспорті. Безкоштовно. Таке розпорядження на початку серпня підписав міський голова Борис Філатов. І сьогодні проїзні передали медичним закладам. Як і де можна їх отримати? Дар'я Пшенична знає. Тамара Миколаївна прийшла до лікарні, аби вакцинуватися другою дозою. Каже, завжди піклувалася про здоров'я. А останні роки через ковід ще пильніше. Після пілівочки, ви знаєте? Все знаю. Мені середіння може бути температури. Вагань чи дощеплення не було, каже дніпрянка. Навпаки, після процедури на жінку чекав сюрприз – місячний абонемент на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Все пройшло іменно так, як сказали. Нормально, без осложнений, тому що я знаю, що це потрібно робити. Ну і вийшло сьогодні неочікуваний бонус, дійсно приємний. Такі плюшки у вигляді проїзного чекають на всіх дніпрян, котрі отримали дві дози вакцини. Безкоштовний проїзд розповсюджується тільки на електротранспорт. Лікар видає спеціальний бланк, за яким видно, що людина зробила щеплення, та відповідальна особа фіксує в журналі видачі довідок та видає проїзний квиток. Отримати безкоштовний проїзний щепленим дніпрянам можна у всіх пунктах та центрах вакцинації. Їх у Дніпрі 46. Квитки зроблені за спеціальним дизайном та мають відмітку «щеплений». Діювати вони будуть з сентября місяця. Це перша партія. По мірі потребності, по мірі вакцинації ми будемо цю акцію продовжувати і далі. Такі заохочення, аби пришвидшити темпи вакцинації, кажуть у міськраді. Проїзний квиток безкоштовний буде видаватись з сьогоднішнього дня, якщо ви зробили другу дозу вакцини, будь-якої вакцини – AstraZeneca, CoronaVac, чи Pfizer, чи Moderna. Пункти щеплення та центри вакцинації роботають щоденно. Загалом до медичних закладів Дніпра наразі передали 30 000 проїзних. Дар'я Пшенична, Олексій Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».